Згадайте краще ви, і не забудьте, що ви мені ще краму точка. Там був президент місцях, да? Який просто вчинив якусь дурну, яку ніхто не міг пояснити. Тобто під мост заїжджав, без того, щоб скинути швидкість, він навпаки почав набирати швидкість і лупанувся в опору. І це ну, професіонал, який не п'яний, нічого. Потім, зараз, коли починають розслідування, купа таких рунок паралельно в ганялки ганяв. І він не міг, він не міг курити, да, що це в реальному житті він, от уявіть собі. Так, увага! Шановна громада, я пропоную зараз такий от цей варіант. Зараз годину буде лекція від пана Андрія. Думаю, що за годину він спіє. Можливо, він спіє раніше, якщо ви не будете заважати або будете задавати питання по суті. О, потім ми повечеряємо, а потім ще раз зустрінемося тут. Ну тобі це окремо розкажу. Дівчата, зачем ви? Все, тепер увага. По-перше, всі зібрались чи ні? Давайте ті, хто стоять, підійдіть сюди, тут ще є пару місць, де можна присісти. І тут можна десь ближче потісніти. Проходьте там. Проходьте. Тут можна третім підсісти, хлопці посунуться, правда? Аго. Ще раз повторюю, для тих, хто погано чує. Там он хлопці можуть посунутися, до них можна підсісти. І так далі. А мені не доведеться кричати. Так, шановне панство, я дуже попрошу, щоб я нікого не перекрикував. Перше, ніж ми перейдемо до теми сьогоднішньої лекції, сьогодні ми... Так, увага, ще раз кажу. Мабуть, ми будемо це робити все без перекурок, що я хочу. Так. Аго, молоді люди! Дівчата. Так. Дивіться, я ще раз попереджаю. Ще раз почую, будеш стояти отут на столі до кінця лекції. Щоб ні з ким не розмовляла. Отже, перше ніж ми перейдемо до теми сьогоднішньої лекції, тема сьогоднішньої лекції у нас це тема всієї нашої експедиції, всього нашого походу. Це кримський похід Болбочана. Але спершу я хотів би завершити ту розмову про Голодомор, яку ми сьогодні почали. Трохи я вам окреслив, що це було сплановане вбивство. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це було сплановане вбивство і які і наскільки воно може повторитися, я вам нагадаю, що коли восени 39-го року совіти прийшли на Західну Україну, що вони там почали? Пам'ятаєте, я вам перераховував послідовно пункти, як готувався Голодомор. 39-41 років в Західній Україні цілеспрямовано почали винищувати активістів по селах під приводом колективізації і розстрілювати усіх, хто мав закінчену гімназичну освіту і вище. Тепер ви розумієте, чому Сталін планував війну з Гітлером на 43-й рік. Він або на зиму 41-42, або на зиму 42-43 планував зачистити Західну Україну так само, як він зачистив Східну. Тобто провести Голодомор там. Це щоб ви не думали, що Голодомор це було колись. Якщо Москва прийде на наші землі, ви узнаєте, що це таке. І щоб ви не думали, що це вигадка саме Сталіна, нагадаю вам, що 100 років тому це була друга спроба виломитися. Перша спроба була на початку 18 століття під проводом Мазепи. І чим це завершилося? Так званою Батуринською різнею, коли за свідченням хронік впродовж 3 діб Дніпром сплавлялися плоти один за одним. Притик.
На кожному плоті стояла паля і посаджена людина. Можете собі уявити, скільки людей було закатовано. У Батуринському музеї зараз є страшні експонати, які знайшли археологи під час дослідження Батуринського культурного шару. А саме скелети немовлят з розбитими черепами. Стосовно Голодомору, улюблена відповідь москалів, що голод був не тільки в Україні. Дійсно, був, вони кажуть, що був у Росії голод. Коли питаєте, де, був Брянська, Курська, Орловська, Білгородська, Воронезька області і Кубань. Тобто, насправді, війська стояли по кордону України, але по національному кордону України. Морився саме весь український народ. Крім того, Голодомор проводився тоді в Казахстані. І дорога Москва-Ташкент тоді одержала назву «Дорога смерті», оскільки у скотарів, у яких забрали стада, у них взагалі шансів не було. Із усього Казахстану казахи сповзалися до залізниці у сподіванні, що хтось щось кине у вікно. А на кордоні сідали НКВД-сти з червоноармійцями до кожного вагона. Вагони тоді були не купейні, а те, що зараз називають плацкарта. Тобто вони ставали в коридорі, проглядали весь вагон і стежили, щоб ніхто вікон не відкривав. Від кордону до кордону. Від кордону Казахстану з Московією до кордону Казахстану з Узбекистаном. Якщо хтось щось кидав, то того заарештовували. І люди казали, що скільки було видно степу з вікна вагона, то землі не було видно, все було вкрито тілами. Відтоді у Казахстані казахи становлять національну меншість. І я це повторюю саме для того, щоб ви запам'ятали, що ми не можемо програти у цій війні, бо це означатиме нашу смерть. Всі зрозуміли? Що у вас нема вибору, воювати чи не воювати. Бо хто не воює, того просто вб'ють. А хто воює, той має шанс відбитися. На цьому я завершую тему Голодомору. І ми переходимо до кримського походу Болбочана. І спершу розглянемо політичний контекст цього походу. Як ви знаєте, у грудні 17-го року уряд Української Народної Республіки, оскільки в уряді троє людей, Петлюра, Винниченко і Грушевський, більше займалися власними амбіціями, взаємопоборюванням, ніж долею держави, то Винниченко і Грушевський вирішили, що велика армія дуже посилює військового комісара Петлюру, і він може їх попхнути. Бо з фронтів Першої світової війни почали приходити українці-вояки і присягати Українській Народній Республіці. До грудня 17-го року назбиралося вже близько мільйона таких вояків. Що вони зробили? Вони проголосили, що ми нейтральна держава, а відповідно нам армія не потрібна і всі можуть іти додому. Саме тому Муравйову вистачило 5 тисяч чоловік, щоб взяти Київ. Антонов Овсієнко з 30 тисячами окупував увесь Донбас і Катеринославщину. А до кінця січня під контролем Української Народної Республіки лишилася невеличка смуга землі від Ковеля до Сарни.
Але на цьому зрада уряду не зупинилася. У Бресті, коли йшли перемовини з німцями, коли німці запропонували включити в переговорний процес Крим, то знов таки ті ж таки соціалісти заявили, що ми за мир без анексії і контрибуції, кримські татари мають право на самовизначення, тому Крим окремо. Німці радісно заявили, що добре. Чому? Бо потім вони проголосили, що у Криму є німецькі колоністи, і раз Україна на нього не претендує, вони його включать в Німеччину, до складу Німеччини. Але одночасно більшовики, спираючись на Чорноморський флот, провели в Криму переворот, розігнали татарський курултай і проголосили більшовицьку Кримську республіку. Спираючись на Чорноморський флот, на зелених чоловічків, це вам нічого не нагадує. Як бачите, історія повторюється, але повторюється весь час однаково для тих, хто в неї не вчиться. Ті, хто в неї вчаться, вони не дають змоги повторити такі самі сценарії. Після чого ті люди на здоров'я. Після чого ті люди в уряді, які все-таки дбали за Україну, задумалися над цим, і Запорізькій дивізії, яка наступала перед німцями, підкреслюю, перед німцями, і звільняла Київ і Харків, було поставлено завдання у Харкові розгорнутися у корпус і раніше за німців взяти Крим і проголосити Крим українським, а також домогтися, щоб Чорноморський флот підняв український прапор. Так, проходьте, розміщуйтесь і не розмовляйте. Вон, сідай разом з ними. Сідай сюди, третім будеш. Можна, можна, третім буде. Всі? Добре. Так. На базі Запорізької дивізії відповідно було організовано корпус, і частині цього корпусу був командиром корпусу генералом Натієвим було поставлене завдання піти на Крим. Сам генерал Натієв з рештою сил корпусу вирушив звільняти Донбас. Розійшлися вони саме тут, у Лозовій. Чому? Бо наступ вівся вздовж залізниць, і саме тут іде розходження залізниці. На південь, на схід, на захід. Не в Харкові, а в Лозовій. Саме тут вузлова станція. До Лозової корпус виступив цілком. З Лозової пішов далі уже двома шляхами. Очільником кримського походу генерал Натієв призначив командира 1-го пішого запорізького полку, полковника Петра Болбочана. Петро Болбочан сам родом з Буковини, земляк нашого пана Юрія, але незважаючи на те, що був сином священника і батько йому хотів духовну кар'єру, вступив до Чугуєвського, тут на Харківщині Чугуєв, юнкерського училища і пішов на військову службу. Пройшов усю Першу світову війну від першого дня до останнього. Тобто мав дуже хороший бойовий досвід. І що його перший запорізький полк, що кінний полк, до групи входило, я вам перерахую, перший запорізький піший полк,
кінний полк імені Гордієнка, два бронепотяги, бронегрупа з 10 панцерників, група самокатників, артилерійська дивізія і гаубична батарея. Артилерійська дивізія з 3 батарей. Звичайних і одна важка гаубична батарея. Тобто загалом це була, як на ті часи, дуже значна військова потуга. Але найголовніше, це саме те, що, чому ці частини були найбоєздатніші, і чому генерал Натієв був певен, що такими силами Болбочан зможе перемогти, це те, що Болбочан дуже уважно, як кадровий військовий, ставився до кадрового наповнення свого війська. І перший піший запорізький полк, і полк імені Гордієнка були укомплектовані на 70% укомплектовані з офіцерів-українців, які пройшли фронти Першої світової війни. Тобто на 70% це були професійні вояки, причому з бойовим досвідом. Ще 30% це були виключно добровольці, переважно з українських інтелігентських родин, ось всі націоналісти. Те, що вони потім стали полком чорношличників, носили ці запорізькі строї і шапки з чорними шликами, за що їх чорношличниками прозвали і так далі, це був їхній свідомий вибір. Чому сам Болбочан не перечив, хоча сам того не носив. Носив англійський френч. Але прояви націоналізму у своєму у полку він не тільки вітав. Згодом, уже після Кримського походу, він до свого штабу запросив працювати ідеологом і, як нині б сказали, там політруком Миколу Міхновського, одного з теоретиків українського націоналізму, у якого не склалися стосунки з Петлюрою, і він поїхав з Києва. То Болбочан цим радісно скористався і, незважаючи на невдоволення Петлюри, надав Міхновському можливість працювати з особовим складом. Тобто його частини, це були частини саме українські повністю. Люди, яких не треба було умовляти йти в бій, вони знали, заради чого і заради кого вони воюють. І це робило його полки особливо сильними. Бо жодна зброя не порівняється з людським духом. Це варто всім запам'ятати, особливо майбутнім командирам, що мотивація бійців – це є найперше, над чим треба думати. Отже, з Лозової Болбочан виступив на Павлоград, і під Павлоградом стався перший їхній бій. Павлоград вони брали з бою, вичищуючи звідти красногвардійців. Після чого зайняли Катеринослав. Катеринослав, нині це Дніпро, взяли без бою. Красногвардійці звідти втекли. І там на них чекала приємна несподіванка. Якщо у Павлограді Болбочан ще залишав залогу, то виявилося, що далі він залишати залогу не зобов'язаний, оскільки буде мати міцні тили. Коли вони зайняли Катеринослав, туди підійшли австрійські частини, і виявилося, що австрійці послали на цю ділянку фронту українських січових стрільців під проводом Василя Вишиванова. Хто такий Василь Вишиваний, всі знають? Ні. Ні?
справа в тому, що в австрійському дворі певний час розглядали ідею федеративної монархії конституційної, тобто провести таку реформу, і спадкоємців престолу спеціально виховували кожного у різному національному дусі. Василь Вишиваний – це австрійський ерцгерцог, якого виховували в українській сім'ї і в українській культурі. Він родовий Габсбург. Ви станете першим. Ставайте на стіл, щоб всі бачили, який ви сміхотун. Давайте, не затримуйте. Прямо на стол? Да. І до кінця, ти так розуйтесь і станьте на столі. Щоб всі бачили. Я можу тут. Тут ви будете заважати мені ходити. Ставайте на столі. Розувайтесь і ставайте на столі. Нагадую, що він перший, але це не значить, що він останній. Зрозуміли, що? Трохи ногу сюди. У мене нема сил всіх перекрикувати. Отже, Василь Вишиваний, уроджений Габсбург, ерцгерцог Австрії, але вихований в українській сім'ї, повністю прийняв українську культуру. Після Першої світової війни він дуже багато зробив для становлення українського національного руху у Західній Європі. І, зрештою, потрапивши в полон до совітів у 40-х роках, вже після Другої світової війни, був страчений у сталінських застінках за Україну. Так що раджу вам поцікавитися цією досить непересічною особистістю, яка дуже багато зробила для України, хоча народилася не українцем. І пам'ятати, що національність – це насамперед та культура, яку ми несемо в своїх душах. І ніколи не пробувати комусь тицяти, що ти не того походження. Це зовсім не значить, що ця така людина не любить Україну і не може для неї щось зробити. Відповідно, від Катеринослава і так само Олександрівськ, нинішнє Запоріжжя, яке надалі Болбочан зайняв. Болбочан міг не розпорошувати свої війська, оскільки українські січові стрільці забезпечили йому хороший тил. Настільки хороший, що потім, коли корпус січових стрільців спробували перекинути на італійський фронт, то австрійській владі довелося вдатися до репресій, бо інакше січові стрільці просто відмовлялися туди йти. Вони казали, що ми прийшли визволяти Україну, ми вже на місці і більше нікуди звідси не підемо. Тільки за допомогою репресій їх змогли якось зрушити з місця. Це до слова. У Олександрівську, нинішнє Запоріжжя, Болбочан поділив свій загін на три колони. І одночасно, чого не чекали більшовики, ударив на Маріуполь, Бердянськ і Генічинськ, повністю звільнюючи Азовське узбережжя. Генічинськ був досить сильно укріплений, оскільки це був форпост перед Кримом. Там була дуже сильна залога, але Болбочану досить несподівано помогли вороги. Коли почався бій під Генічинськом, і наші почали наступати, несподівано в тил більшовикам ударили якісь інші загони. Як виявилося, це полк дроздовців, який йшов з Румунії до Денікіна, коли побачив, що більшовики з кимось б'ються,
вирішили, що більшовики наш ворог, а вороги наших ворогів наші друзі. Вирішили допомогти. Дроздовців супроводжували німці, оскільки дроздовці йшли за погодженням з німцями. І саме завдяки німцям не дійшло потім до війни між болбочанами і дроздовцями. Що німці як союзники вступилися, сказали, що ми гарантували дроздовському прохід до Дону. І він іде під нашим супроводом з зобов'язанням дотримувати нейтралітету. Ну, як він дотримав нейтралітету, ми знаємо. Але завдяки дроздовцям Генічинськ було взято за один день, в тому числі захоплено штаб з шифрувальною машиною. І Болбочан цим негайно скористався. Він посадив телеграфістів у Генічинську з цією шифрувальною машиною, які щодня до Сімферополя передавали доповідні, що українських військ немає, українці відступили, німці ще не підійшли, все нормально, все спокійно, можна бути спокійним. Тим часом Болбочан потихеньку стягнув всі війська, які зачищали Маріуполь, Бердянськ, Укулак до Чангара. І удар на Чангар виявився абсолютно несподіваним для більшовиків. Перед Чангаром уже зіткнулися з 15-ю дивізією Лацвера під проводом генерала Коша, яка мала наступати на Крим. Нагадаю, що німці вирішили, що вони Крим включать до себе, оскільки український уряд від Криму відмовився. Але водночас Кош знав, що українці, згідно Брестського миру, є союзниками німців, і тому він нібито не може з ними воювати. Тим паче, що полковник Болбочан, як маючи нижче звання, нібито потрапляв до нього у підлеглість. Болбочан цим скористався, домовився, що німці не перечитимуть штурму, тим паче, що Укош вважав, що штурм Перекопа без важких гармат, без важкої артилерії є неможливим. І радісно погодився пропустити українців. Спершу Болбочан планував і для цього позбирав на Азовському узбережжі всі моторні човни переправитися за допомогою моторних човнів через Севаш. Але дуже швидко переконався, що Севаш, це не, хоча його називають гнилим морем, насправді це не море, а гниле болото, і човни по ньому просто не йдуть. Надто густо. Там не вода, там твань. І від цієї ідеї довелося відмовитися. Єдине, що лишалося, це з наскоку, несподіваним ударом захопити залізничний міст на Чангарі і таким чином прорвати оборону ворога. Що і було реалізовано саме завдяки отій військовій хитрості Болбочана, що москалі просто не чекали атаки. В ніч з 22 на 23 число квітня перша сотня Запорізького полку на дрезинах, на мотодрезинах, поставивши на дрезини кулемети, на повному ходу вилетіла на міст, стріляючи з кулеметів на всі боки і користуючись з розгубленості більшовиків, які не могли зрозуміти, що до чого, знешкодила підривну команду і відрізала вибухівку так, щоб не можна було підірвати міст. Після чого на міст зайшов бронепотяг і почав в притул розстрілювати більшовиків. У більшовиків почалася паніка, вони кинулися бігти. І коли болбочанівці таким чином зайняли Перекоп завдяки паніці, то виявили, що якби штурмували за всіма канонами військової науки, то захрясли б на кілька місяців. Оскільки
Там було збудовано повноцінну лінію оборони, аж до того, що більшовики познімали морські гармати з севастопольських портів і перетягли на перекоп. Тобто могли забезпечити дуже щільний і потужний артилерійський вогонь. Що навіть важка артилерія, на яку чекав Кош, не надто б допомогла у таких дуелях. Але все це дісталося в руки українських козаків, що дало йому змогу поповнити свої запаси, а також озброювати кримських добровольців, які почали вступати до війська. І якщо вранці 23-го числа було взято Чонгар, то вже ввечері 23-го числа українська бронегрупа і кіннотники увійшли в Джанкой. І зачистили Джанкой. Після чого розділилося українське військо на троє. Основна група пішла на Сімферополь, невеликий загін пішов на Євпаторію, інший загін в напрямку Бахчисарай-Феодосія. І 24 квітня було взято Сімферополь. Тільки 25 квітня у Сімферополі їх наздогнав Кош, який гнався за ними по залізниці. І своїми силами заблокував українські бронепотяги і почав оточувати українські війська, зажадавши від Болбочана негайно здати зброю і вийти з Криму, оскільки, згідно Брестського договору, Крим є німецьким, а не українським, і він не має законних підстав перебувати в Криму. На що Болбочан сказав, що він має наказ уряду очистити Крим, і якщо Кош буде перешкоджати, готовий це робити силою зброї. Почалися довгі перемовини. Болбочан казав, що доки уряд не дасть наказ, він з Криму не вийде. І німці постали перед необхідністю, що будуть бої і так далі, а тим часом Болбочан вислав гордієнківців під проводом їхнього командира генерала Петріва гірськими стежками на Севастополь. Таємно від німців. Якщо німці бронепотяги заблокували, то кінноту заблокувати вони не змогли. Переговори тривали до 27 квітня, після чого 27 квітня український уряд ще раз підтвердив, що його мало турбує Україна, більше турбують власні амбіції. І устами того самого міністра оборони Жуковського, який давав усний наказ взяти Крим, вони Болбочана зреклися. Сказали, що вони взагалі не знають, як Болбочан до Криму потрапив. І відповідно віддали наказ Болбочану виходити. Тут уже Петро Болбочан не мав, законних підстав лишатися, але заявив Кошу, що ясна річ, що зброю ніяку вони не віддадуть. Вийдуть колонами. Єдине, на що погодився, це розпустити загони татарських волонтерів. Кримсько-татарських волонтерів, які почали записуватися до нього. Тут він змушений був поступитися, оскільки вони, як громадяни Криму, підпадали під німецьку владу. І водночас він не поставив до відома Коша, і поки вони торгувалися з Кошем у Сімферополі, і українське військо виходило з Сімферополя на Азовське узбережжя, Петрів дійшов до Севастополя, і 29 квітня
під тиском українських кіннотників і українських моряків, яких було дуже багато у Чорноморському флоті, віце-адмірал Саблін видав наказ про підняття на кораблях жовто-блакитного прапора і присягу Чорноморського флоту Української Народної Республіки. Німці були просто шоковані, оскільки вони вже планували всі ці кораблі включити до Кайзерівського флоту, а тепер змушені були погодитися на те, що Севастополь є базою української флоти. Таким чином, незважаючи на несприятливу військову обстановку, коли доводилося воювати не тільки з більшовиками, а й певною мірою зі своїми союзниками німцями, і на пряму зраду очільників держави, Болбочан зумів повністю виконати поставлену бойову задачу. По-перше, увесь світ дізнався, що Крим український. Про це було написано в усіх газетах світу. Оскільки зараз у нас прийнято більше озиратися на Вашингтон, то люблять давати посилання і фотокопії статті в New York Times, де йдеться саме про те, що владу в Криму німцям передали саме українські вояки, а не московські. Тобто Крим є українським, і німці туди зайшли як окупанти української землі. Тобто це була дуже значна політична перемога. А друга політична перемога – це саме те, що флот визнав Українську Народну Республіку і таким чином було сформовано на додачу до українського війська українську флоту. Саме від 29 квітня 18-го року веде свою нову історію, бо Україна мала свою флоту за козацьких часів, а тим паче за князівських часів. Але нову історію українська військова флота веде від 29 квітня 1918 року. Саме завдяки полковнику Петру Болбочану. На жаль, з Петром Болбочаном Україна розплатилася дуже навіть гордо, а саме розстріляно було Петра Болбочана Петлюрою. Вже згодом Петлюра заздрив славі Петра Болбочана у військах. Після Кримського походу Петро Болбочан очолював усі війська Української Народної Республіки на лівобережній Україні і забезпечував захист від більшовиків і від Денікіна. І мав на цьому тлі дуже багато звитяг. Петлюра, зрештою, під приводом того, що більшовикам було здано Харків, звинуватив Болбочана у зраді. Арештував, хоча сам дбав про те, щоб Болбочан не отримував жодних резервів, набоїв, нічого з правобережної України. І якби Болбочан продовжував утримувати Харків, то просто зазнав би розгрому. Але коли він відступив до Полтави, Петлюра звинуватив його у зраді, арештував. Але це звинувачення у суді розсипалося. Болбочана змушені були випустити. Деякий час він був без призначення. Тоді знов на короткий час повернувся до командування Запорізьким корпусом. Нинішньою версією, яку друкують всі історики, Петлюра звинуватив його в узурпації влади і підготовці перевороту, і за це
Болбочана нібито розстріляли. Мені батько розказував ту версію, яку пересказували люди, які воювали тоді, за що саме присікався Петлюра. А саме, що під час оборони одного з містечок з українським воякам почали стріляти з тилу з єврейської слободи. Тут слід відзначити ту ситуацію, що до Першої світової війни і до революції в Московській імперії була так звана лінія осідлості, переходити яку на схід євреї не мали права. Вони то переходили, і були єврейські слободи і по всій Україні, і в Московії, але це було те, що, як зараз скромно кажуть, нелегальні мігранти. Їх ніби терпіли, але їх не захищали, вони не мали жодних прав, вони не могли займатися торгівлею або що, оскільки були нелегалами, ну, не могли висовуватися. А коли Чорна сотня вирішила пов'язати свої банди кров'ю, то саме євреї стали мішенню для таких ударів. Чому? Бо як нелегальні мігранти вони не мали захисту поліції. Єврейські погроми можна було проводити безкарно, їх не було. Єврей не міг поскаржитися в поліцію, що його розгромили чи зґвалтували його дружину. Бо замість того, щоб йому допомогти, поліцейські тоді висилали його за лінію осідлості, що він не має права тут перебувати. Дуже зручна мішень. Через це серед євреїв було дуже велике невдоволення, яким скористалися більшовики. Другий момент, яким скористалися більшовики, це особливість іудаїзму, зацикленість на месіанстві. Троцький, який сам був євреєм і дуже добре знав цю психологічну рису, пропагував, що ось Ленін і є новий месія. Саме тому єврейство масово підтримало більшовиків тоді. Це історичний факт, який зараз багато хто намагається використати для того, щоб вбити клин в українській державі, що ось, мовляв, євреї виступали проти української державності. Ми маємо пам'ятати, що да, було таке, що вони виступали проти української державності, але зате сьогодні вони виступають за українську державність. Я думаю, що ми ще не скоро доростемо до європейської традиції толерантності, яка формулюється формулою «вибачитися і вибачити». І ще не скоро ми зможемо це з євреями зробити, але принаймні усвідомити, що оцей розділ робиться навмисне, оскільки є римський принцип, якого дотримуються всі імперії, поділяє володарів, я думаю, що ми вже можемо. Зазвичай цей римський принцип поділяє володарів, всі потрактовують, що поодинці легше побити. Насправді, воно все набагато хитріше. Як би ви не душили свого суперника, ви ніколи не додушите його до кінця. У вас будуть постійні перманентні конфлікти. А раз у вас будуть постійні перманентні конфлікти, вам потрібен буде суддя, який буде вас судити і забезпечувати вам тимчасові перемир'я. Саме цим завжди і користали імперські центри. Вони ставали таким арбітром і завжди підтримували то тих, то тих. Як тільки ви з кимось сваритеся, ви одразу втрачаєте свою свободу. Просто тому ви її самі віддаєте. Воно вже не важливо, кому ви віддасте свою свободу. Москві, Вашингтону чи Брюсселю. Головне, що ви самі перестанете. Соня,
Підйом. Що, це за тебе? А я тут ще. Ага, ну давай. Компанією вставай, тільки трохи далі. Соня, а ти тут вставай. Трохи далі, щоб ви один одному не заважали розмовами. Так. Ще один готовий. Підйом. Підйом, підйом. Отже. А вертаючись до того епізоду, Болбочан після бою, відбивши наступ червоноармійців, звелів провести обшуки і розстріляти всіх, у кого знайдуть зброю. Що й було зроблено? Ні, я завершую. Що і було зроблено бійцями корпусу? І саме цим скористався Петлюра. Він звинуватив Болбочана у проведенні єврейського погрому. І саме за це Болбочана було розстріляно. Розстріляно своїми. Розстріляно насправді тому, що Петлюра боровся за владу. Його не цікавила Україна. Чим завершився розстріл Болбочана? Посол України у Відні Липинський негайно написав заяву на звільнення. Дуже багато командирів українського війська після того перейшли у статус командири окремих повстанських загонів. Тобто вони полишили Петлюрівську армію. Фактично цим своїм рішенням Петлюра українську армію розвалив. Зараз з Петлюри намагаються зробити так само, як з Винниченка, з Грушевського, державних будівничих. Ви розумієте, що коли ми згадуємо, як будували державу ці троє, то виникають дуже небажані паралелі. І люди починають думати про інших людей. І саме тому цих трьох намагаються звеличити. Я сподіваюся, що ми доростемо до того, щоб поціновувати кожного так, як він того на те заслуговує. І людей, які дбали за своє збагачення, замість того, щоб дбати за Україну, ми поцінуємо не так, як тих, які клали своє життя у обороні цієї України. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Наскільки... Наскільки я чув, там вечеря вже готова. Так що прошу всіх іти до вечері. Вистачило пам'яті. Вистачило.